Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И я рада представить гостя, который присоединился к нашему ефіру. Це Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, вітаю вас. Селям алейкум. Добрый день. Добрый день. Нашу беседу я бы хотела начать с следующего информационного сообщения. Совсем недавно президент Путін заявив, що Росія нищить об'єкти української енергетики, залишає мільйони українців без комунікацій, бо Україна нібито підірвала Кримський міст. Він сказав, що зараз багато голосу з приводу наших ударів по енергетичній інфраструктурі сусідньої країни. Так, ми робимо це, але хто почав? Запитав Путін. Що б ви йому відповіли на це? Ну, я б з Путіним взагалі не говорив, враховуючи, що він військовий злочинець і терорист, що, до речі, визнано не тільки мною, а вже і міжнародними інституціями і національними парламентами. Хіба що, якщо б мене запитали, як там свідка тих військових злочинів, або як людину, яка виносила б йому звинувачення, ну, зрозуміло, що російська класика, пам'ятаєте, каже, ти винуват уж тим, що хоче сам не кушати. Тобто вони розпочали війну, ми захищаємось в цій війні від цієї агресії. Ну, відповідно, наші дії вважаються тими, які є причиною, а не наслідком його агресії. Ну, мені здається, це хибна логіка. І доводити людині, яка, припустимо, вірить в пласку землю, що вона не пласка, ну, певною мірою є ну, також справою невдячною. Зрозуміло, що вони розпочали агресію у 2014 році. Це також доведено вже, наприклад, окружним судом в Гаазі, коли вони кажуть про те, що Росія контролювала окуповані території України, міжнародні визнані території України. Зрозуміло, що це не входило в певну міру, скажімо так, в російські наративи, те, що вони розпочали цю війну і вони окупували частину території, ну а відповідно до їх хибної логіки вони будуть говорити, що це ми винні. Ну так само, як вони напали на нас, тому що ми могли напасти на них. Розумієте, ну яким чином тут можна щось відповідати? Розуміло, що це помста, але такі самі, скажімо так, наративи, такі самі виправдовування в них звучать і, наприклад, стосовно окупованих територій. Вони говорять про те, що ті території, які вони окупували, тепер вже є російські, я беру слово в лапки, і напад на ці території, відповідно, вважається нападом на Росію. Ну, скажіть, будь ласка, тут є якась логіка? Вони параноїки, і Путін, і ті 80% російських так званих громадян, тому що в Росії нема громадян носіїв суверенітету, це НАТО, який підтримує агресивні дії проти інших країн, які вони вважають несправедливо краще живуть, аніж вони. Тому в цій їх хибній логіці, в цьому віртуальному схибленому світі, відповідно, працюють такого роду аргументи. Але ж в світі ніхто вже не вірить цьому. Вірять тільки ті, які певну міру хочуть вірити в те, що їхні агресивні дії, їхня війна, їхня кров і їхні жертви, вони задля якихось інтересів, які є сакральними, вічними, історично обумовленими. Мені здається, ну, як кажуть, на Сході той, що знає, не доводить, той, що доводить, не знає. Не можна переконати людину, яка має такого роду, знаєте, тарганів в голові в тому, що вони діють неправильно. І повірте мені, вони будуть йти до кінця в цій логіці, поки вони не захлинуться власною кров'ю, поки ті процеси, які неминучі будуть в результаті, ну скажімо так, всієї не тільки протягом цих 9 місяців, не тільки тих 9 років, а протягом всієї російської так званої історії, думаю, що вони будуть йти до кінця, тому що вони живуть в паралельному, я би сказав, навіть перпендикулярному всьому світові світі. А скажіть, до кінця це докуди? Поки не програють. Ще їх проблема ще в тому, що вони вважають, що вони ніколи не програвали. Ну, таким чином, знову таки побудована ця аргументація, знову таки пласка земля,
в голові, і те, що все обертається навколо Росії, то в їх логіці вони ніколи не програвали, вони ніколи не можуть визнати ці поразки. Але І це не тому так. Я не почув. Але це не так. Тобто це неправда, Це- що вони ніколи не програвали. Це не Це так. не так. Звичайно, що це не так. Взагалі, російська історія це переписана, привласнена історія України, переписана під російський, скажімо так, під російську так звану історію. Справжньої історії росіяни, звичайно, що не знають. Не буду вже взагалі говорити про інші речі, про російську культуру, про російську так звану цивілізацію. Ці наративи складалися не протягом цих 10 років або часів панування Путіна з 99-го року. Ці наративи складалися століттями. Вони таким чином вважали, що вони будуть, ну скажімо так, країною цивілізацією. Це все відтворювалося на наукових конференціях. Це все відтворювалося в томах написаних книжок, що Росія нібито має право на такого роду речі, тому що вона нібито унікальна країна, яка ніхто не міг би назвати. Тому казали, що загадочна руська душа. Тобто ніхто не знав, яка, але якась така. І тому ці речі, вони, ну, певною мірою не вивітрюються з цієї голови. Можливо, тільки ефект катарсису, який можливо тільки в результаті поразки, коли вони захлинуться власною кров'ю, коли вони почнуть шукати винних в їх поразках, а тому що вони ж не можуть програвати, як вони вважають. Винен завжди хтось буде. Вони почнуть шукати винних всередині країни, як вони вже шукають. Зверніть увагу, у них Кадирови і Пригожини змінюють командуючих фронтами. Насправді, тобто фактично політичне завдання, сакральні жертви, вони в них превалюють над навіть тією мірою, якою можна говорити про російську армію, над раціональною якоюсь там армійською стратегією, воєнною стратегією. Тому в світі говорять про те, що Росія насправді Путін обрав, ну скажімо так, хибну стратегію підвищення ставок, тому що іншого він не знає, тому що він вважає, наприклад, що Захід слабкий, що слабкий колись був, вибачте, що я кажу все одразу, але я про це останній раз говорив, що слабкий був Хрущов у 62-му році. Треба було йти до кінця, зрештою вони би зламалися. Зверніть увагу, що вони 10 місяців тому висували ультиматуми навіть через голову Європи. Пам'ятаєте, вони казали, що віддайте нам Європу, не Україну, не Південний Кавказ, скажімо так, не Центральну Азію, країни Центральної Азії. Віддайте нам Європу, казав Путін, висуваючи ультиматуми Байдену. Ну, захотіли вони бути владичицею морською, щоб всі в світі в них на побігеньках бігали, як пам'ятаєте, в касі Пушкіна. Вони ніколи не зрозуміють, поки вони не отримують поразку. Вони почнуть шукати винних спочатку в поразках, потім, вибачте, в цій війні всіх проти всіх буде так звана, я називаю це талібанізація або самарізація, тобто переможуть ті, які більш будуть умовно сильними в тому, що знайдуть собі якогось ворога, але вже тепер всередині країни. Ну і відповідно після цього почнуться ті процеси, які, до речі, також боїться Захід, оскільки війна всіх проти всіх, громадянська війна на території нашпигована ядерною зброєю, ну також певною мірою є серйозною проблемою. Захід прекрасно розуміє, я, вибачте, про це одразу, але часто звинувачують Заходу, тому що він потикає такого роду речам. У нього була своя хибна стратегія, вони вважали, що в 91-му році, після розвалу Радянського Союзу, треба підтримувати Росію, а вона буде локомотивом тягнути всі країни Радянського Союзу до демократичного майбутнього. Це не будемо зараз говорити про Захід, але про хибну стратегію, але про те, що Захід боїться цих процесів талібанізації на території Росії, ну це для мене зрозуміло. Вони побачили, що таке Лівія після Каддафі, побачили, що таке Ірак після Хусейну, ну і вони розуміють, що таке, вибачте, православний іділ на території нашпигованої ядерною зброєю, коли Києві і Мотороли будуть фестивалять, вибачте, на території, в якій певною мірою ще є така купа ракет і зарядів. Але те, що Росія однозначно програє, те, що Заходу треба готуватися, ну, не подобається мені, припустимо, зима і морози, але ще до них готуватися. Це об'єктивний аналіз, подобається на Вінчині, зима холодна, а Росія програє. Треба бути готовим до цього.
До зими ми ще повернемось. Ось що я хотіла у вас спитати. От ви сказали про Муаммара Каддафі та Лівію та про Ірак Саддама Хусейна. Але якщо подивитися на історію цих диктаторів і цих країн, то там був самосуд з боку народу по відношенню к Муаммару Каддафі та по відношенню к Саддаму Хусейну. Чи може бути щось таке на території Російської Федерації, як ви вважаєте? Я скажу ту річ, за яку за мене мало хто, ну скажімо, погладив по голові на тому самому заході. Народ в Росії ще гірше, ніж їх правитель в своїй масі. Ми ж розумієте, тих людей, які зґвалтували і вбили Каддафі в каналізаційному колекторі, мені здається, важко назвати гарними людьми, добрими, чуйними або демократично налаштованими. Ми маємо це розуміти. Те, що відбувається в Іраку досі, ми ж знаємо ці процеси, не будемо зосереджуватись на тому. Те, що відбулося після Каддафі зі створенням ІДІЛ, Ісламської держави, їх створювали фактично офіцери, які складали осердя іракської армії. Ну, мені здається, також важко назвати демократами і народом. Ми ж про це говоримо зараз. Тому, коли ми говоримо про те, що в Росії також є проблема, коли цей повсталий так званий народ, бо народ – таке слово, яке має 100% позитивну конотацію. Сказав народ, нібито це носій суверенітету. Ні. В Росії це не є носіями суверенітету. Як, до речі, і в Лівії, як і в Іраку, ті, які зносили ці режими. Тому, певною мірою, ці процеси я називаю талібанізацією. Я можу довго говорити про російську історію, так званий російський народ, але просто скажу два слова про два томи, які написали так звана руська інтелігенція, яку Ленін із залишків тих, хто не були зґвалтовані і розстріляні, відправив двома пароходами, так звані, знаєте, філософські пароходи до Парижу. Так вони написали два томи. Одна називалася «Збірник Пєхи», інша називався «Із глубин». Так вони написали про те, що «Боже нас упасі», а вони всі були лівими, всі вони взивали до русского народу. «Боже нас упаси від этого русского народа». Нужно было поддерживать царя, ибо те, которые пришли, свергнув царя, от, власне кажучи, і створили те, що вони створили. Тому, певною мірою в Росії ці процеси однозначно будуть, я сказав про холодну зиму, однозначно будуть болючими, однозначно будуть кровавими. Ну, але для цього і існують певною мірою міжнародні інституції, які мають, і я це бачу в їх стратегії, я не кажу про суб'єктивні фактори, я не кажу про Ле Пен, не кажу про Шрёдерів, не кажу про Петро Аграмунтов і Орбанов, я кажу про об'єктивні процеси. Вони хочуть тримати, Захід хоче тримати разом з Україною, я би радив українській владі це зрозуміти, хочуть тримати цей процес більш-менш контрольований. Процес розпаду Росії має бути контрольований. Ну, як, вибачте, як жабу варять, ми знаємо ці процеси. Треба повільно жабу варити, інакше вона вистрибне з кроку. Тому, думаю, ці процеси, з такою алегорією не дуже вдало, але мають розумітися саме таким чином. Ось ви казали про російський народ і так далі. І ось що я хотіла вас запитати. Зараз російські ліберали, які мешкають на території Європейського Союзу, на території США і так далі, обурені тим, що на території Латвії позбавили ліцензії російського телеканалу «Дощ». Як ви вважаєте, чи правильно це? Що ви думаєте на цю тему? Я, вибачте, не буду займатися саморепрезентацією, але я не вживаю нічого російського, в тому числі російських наративів з 1990 року. Бо як тільки почали маркувати товари, я нічого російського не купую. Я не тільки добре розумію слова і пам'ятаю слова Вінниченка, що російський лібералізм закінчиться на українському питанні. Я можу почитати курс лекцій, що на російському питанні завершується все, вирішено на українському питанні завершується російська культура, російська філософія, російська демократія. Все російське завершується на українському питанні. Ми як сполучені судини, екзистенційно. Тобто, що додається Росії, це за рахунок України.
Що певною мірою додається Україні, це за рахунок Росії. Стакан наполовину порожній, наполовину повний. Він для нас зараз він наповнюється, для Росії він, якщо говорити про тенденції, про тренди, вперше за всю історію він, ну скажімо так, спорожнюється. Тому я дощ пам'ятаю, що коли був Майдан, наші, ну, певною мірою також ліберально налаштовані люди підтримували дощ, ходячи по Майдану, якщо пам'ятають наші глядачі, з парасольками. Ну, тим людям, яких я знаю особисто, кажу, ну, не робіть такого роду помилок. Коли в 2004 році на Майдан, помаранчевий Майдан, провезли Сергія Дуренка, думаю, нашим громадянам вже не треба розповідати, хто це такий. Це та людина, яка Другу Чеченську війну практично обґрунтовував, практично кажучи про те, що треба їх нищити, вбивати чеченців, а там були знищені сотні тисяч людей. Просто не було Гуглу, не було камер, які б показували цю трагедію, яка там відбувалася. Так от, його привезли на Майдан. Він казав, що треба Путіна в клітки повозити, і народ аплодував. Я пояснював народу, кому ви аплодуєте. Мені кажуть, тихо-тихо, це ж російські авторитети. Розумієте, в чому питання? Питання в тому, що Естонія, зараз Естонія після Латвії зробила те, що треба було Україні робити ще 20 років тому. Тому що це для них інша війна, а для нас наша війна. Чому наша національна нацкомісія з питань телебачення і радіомовлення не закривала канали, які практично говорили, були антиукраїнсько налаштовані і практично створювали російський наратив? Ми не закривали ці канали. Мене легко запитувати, тому що я знаю відповідь дуже просту. Треба давно їх заборонити, і немає хороших русських. Ми можемо говорити про хорошу історію. Можемо говорити про Бориса Годунова в театрі Ласкала. Це я можу говорити, тому що це є процеси, які певною мірою аргументовані. Треба пробувати розуміти Урсулу фон дер Ляєн або пані Джорджо Мелоні, які пішли на цей концерт. Можна говорити про інтерпретацію Бориса Годунова, Мусорського. Можна говорити про ті речі, яким чином Росія використовує класику своїх певною мірою, там, ну, скажімо так, творчих виробів для того, щоб себе репрезентувати, а насправді навіть ті класики писали зовсім по-іншому. Можна говорити, що сестра Ніцше винна в тому, що з Ніцше зробили фашистами. Можна про це говорити. Але стосовно того, що всі росіяни, вони, якщо не люблять Путіна, то не люблять тільки тому, що він посварив два братських народи, або навіть багато хто з них вважає один народ, про те, що вони далі хотіли би приїжджати до Києва, а ми б їм гопачка танцювали, а вони б нам п'ятачки б кидали. Про те, що вони зараз практично досі з них багато хто мовить на українських каналах, прізвища ми знаємо. Так. Про те, що я пам'ятаю, в 2014 році мене запросили на конференцію Україна-Росія діалог, і вони приїхали нас повчати. Це був квітень 2014 року. Про українську сторону я не буду говорити, там були поважні люди. А з того боку, окрім Німцова, були такі собі також казачки, які нас провокували. Про те, що досі в Україні багато малоросів, які відтворюють наратив «хороший русський» тільки тому, що вони намагаються обґрунтувати своє другосортне малоросійство, от про це я можу говорити дуже довго. А розкажіть, будь ласка, ось мені це дуже цікаво от, почути вашу думку, щоб ви розкрили цю думку, чому немає хороших русських, та, як кажуть. Тобто, і якщо ми вже говоримо про той ж телеканал «Дощ», та, це просто така завуалірована форма російської пропаганди, російського наративу, чи що? Ось що ви вкладаєте в цю думку, що немає хороших русських? Ну, по-перше, це такий вже мем «хороший русський». Зрозуміло, що там є дуже невеличкі і поодинокі люди, які розуміють, що відбувається. Ну, але ж ми ж розуміємо, що з ними. Ми бачимо, що з ними відбувалося. Що відбувалося з Новодворською, з Валерією. Ми бачили, що відбувалося з Порядковським. Ми, зрештою, бачили, що відбулося з Німцовим. Вийшли русські захищати або принаймні віддати данину пам'яті Німцову. Захищали росіяни Валерію Новодворською,
або Анну Порядковську, в тому сенсі, в якому ми розуміємо. Я пам'ятаю 68 рік, не тому, що мені було 9 років, я пам'ятаю це, але я знаю це з історії, що люди вийшли на Червону площу з поодинокими пікетами проти вторгнення в Чехословаччину. Я пам'ятаю слова, наприклад, Сахарова з трибуни Верховної Ради про те, що не буду казати про обустройство Росії, це інше питання, інших республік Сахарова, коли він визнавав такого роду процеси. Я знаю вулицю в Україні Петра Григоренка. Я пам'ятаю цих дисидентів. Вони були єдині. Вони навіть в тюрмах сиділи, заходили спільну мову. Український, російський, вірменський, чеченський, кримсько-татарський, інші люди, які боролися за свободу своїх народів, могли знаходити спільну мову. Але підтримки в Росії такого роду речей зараз я не бачу. Я відверто не бачу. Поодинокі люди є. Але навіть коли мені рекламують, наприклад, розповідають про легіони Росії. Скажіть, будь ласка, я знаю батальйон Шейха Мансура, я знаю полк Костуся Каліновського. Я знаю, що недавно у нас загинуло 5, буквально позавчора під Бахмутом 5 героїв України і Грузії, люди, які воювали. Я знаю, що 1500 грузинів воюють. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, ви бачили не десь там в новинах, ви бачили якісь кадри цих так званих легіонів так званої Росії? Я не бачу. Інше запитання. Ви маєте родичів, я кажу нашим глядачам, родичів в багатьох країнах. Скажіть, будь ласка, багато ви від своїх родичів з території Росії отримали слова підтримки? Я думаю, що мало хто скаже, що підтримали. Я знаю поодинокі моменти. Інші говорили, це вам, це родичі, брат братові, мати доньці. Я знаю таких багато речей. Я знаю, що мене підтримують мої родичі з деяких інших країн, але з Росії немає. Немає. Тому, знаєте, це як в біблійному Содому і Гомора. Якщо буде 10 праведників, то вони спасуться. Тому Білорусь спасеться. Я не буду зараз говорити про те, що буде в Білорусі, бо ви мене запитали про Росію. Тобто Білорусь має праведників. Це полк Костуся Каліновського. Вони воюють за Україну, вони воюють за Білорусь. Ми маємо ситуацію, ми маємо легітимний, практично в моїх очах, а тепер в очах українського парламенту, уряд Ахмеда Закаєва. Так, чеченці. Скажіть, будь ласка, оце те, що вони робили недавно, хороші русські робили недавно сходку десь там в Польщі чи в Литві. Вони про щось домовилися, ви знаєте, якийсь результат? Вони тільки Путіна не люблять. А ті росіяни, які їдуть за кордони Росії, вони ж тікають не від... Вони ж не проти війни, вони проти своєї участі у війні. Вони просто гинути не хочуть. Але вони не проти війни, вони зривають свої зетки, коли вони перетинають грузинський кордон. Але зетки вони туди наклеїли. Тому я і кажу, що це питання з цими русскими, хорошими русскими, воно виникло не протягом цих 20 років. Вони ж відрізняються, наприклад, карикатурно від нацистської Німеччини, карикатурно, бо в Німеччині були люди, які хотіли, наприклад, операція Валькірія, 1944 рік. Німецька аристократія, військова, цивільна аристократія хотіли скинути Гітлера, тому що вони інтереси Німеччини, інтереси Гітлера вони розводили. Вони хотіли скинути Гітлера, щоб Німеччина певною мірою вийшла якось з цієї війни, яку вона розпочала проти всього світу. Вони хотіли скинути Гітлера, в них це не вийшло. Але де ці в Росії полковники Штауфенберга, де адмірали Канаріси, де генерали Ромель, де вони в Росії? Росія закінчила зі своєю аристократією на Манежній площі в 1825 році. І НАТО, російський народ, аплодував тим, що цих дворян відправили спочатку на деяких на Шибеницю, а деяких відправили в Сибір. Я можу довго говорити про те, що ця схиблена ментальність, цей світ, в якому вони живуть, він, на жаль, привилює переважній більшості того, що називається росіянами. Ця руська ідея, ця так звана руська ідентичність, вона в тому, щоб заважати жити іншим. А справедливість вони розуміють для того, щоб смертний гріх, заздрість, який в багатьох, в усіх релігіях вважається смертним гріхом,
Просто він не скрізь називається смертним гріхом. Вона в них називається справедливість. Вони заздрять цьому світові, який живе краще, аніж вони, і вважають, що боротьба з цими, хто живе краще, аніж вони, є справедливою. І тому ті росіяни, які борються з Путіним, ще раз наголошую, вони не люблять Путіна, щиро ненавидять Путіна, тому що вони тепер не можуть хазяїнами бути не тільки в Росії, а в Україні, в Криму, в Центральній Азії і приїжджати, як вони раніше думали, до Мілану за покупками. І це не зараз виник. Вибачте, я не буду зловживати віршами, але в 1853 році він же ж дуже сильний поет, але він же і дипломат, Федор Тютчев написав: «Москва и град Петров, и Константиновград, вот царство русские, известные столицы. Но где предел его и где его границы? 7 северных морей и 7 великих рек. Еще раз от Нила до Невы, кто знает географию, от Эльбы до Китая, от Волги по Ефрат, от Ганга до Дуная. Вот царство русское, да не придет вовек, что заповел нам дух и Даниил прирек». Це називалося «Руська географія». І вони живуть в цій парадигмі. Як ви пропонуєте мені певною мірою з ними сперечатися? Ну, це як атеїста з людиною віруючою. Бог є, Бог немає. Ну, вони вважають, що справедливо нищити людей. Що те, що їм певною мірою не дають їх нищити, цих людей, вважається несправедливим. Треба нищити тих, хто захищається. Ну, ти виноват тим, що хочеться мені кушати. Ось доктрина також сьогодні пересічного росіянина. Є біси, а є мелкі біси, якщо вже говорити руською класикою. Є ті біси, які роблять хибні ідеї, а є дрібненькі біси, які відтворюють це бісовство щоденно, щосекунди в своєму повсякденному житті. Ось відповідь на ваше запитання, можливо, довга, але мені здається аргументовано. Це дуже цікаво. У мене тоді таке запитання до вас. А що з цим робити? Ну, тобто, а як нам далі жити? То я не маю сумнівів в тому, що Україна і ми, як держава, український народ, українські Збройні Сили України виграємо цю війну, і ми вийдемо переможцями. Але, ви знаєте, в кримсько-татарській мові є таке прислів'я «Географія кадердер», тобто воно перекладається як «географія – це доля». І ми в цій країні, ми тут живемо, тут наша історія, і ми ось повертаємося до кордонів 1991 року, де окупуємо свої території, де окупуємо Крим, де окупуємо Донецьку, Луганську області. А що робити далі? Тобто Росія і ця територія, вона завжди буде поруч з нами. Ці 140 мільйонів людей, ці росіяни з такими думками, з такими імперськими, скажімо, баченням всього світу, вони будуть поруч з нами. І це що, ніколи не закінчиться? Обіцяв не читати, не зробити такий лекторський формат, але питання ви ставите фундаментальне. Ну, скажімо так, географія – це доля, це правда. Тому навіть геополітика – це є такий аналіз подій, коли враховуються ті чинники, ті фактори, які мають відношення до географії. Цілі нації цивілізації виникали або пропадали, тому що географія була тим чинником. Географія як виклик. Ті народи, які могли 3 врожаї збирати, вони так далі цього збирача фруктів і ягід не пішли. Я не буду країни називати. Ті країни, які мали протистояти такого роду виклику географічному і витримали цей виклик, дали відповідь в розвитку засобів виробництва, відповідно, скажімо так, таких форм ментального усвідомлення, як треба робити. Народи, які обмінювалися, які були на берегах річок, які були там караванними, берегів, припустимо, океанів і морів, вони зрозуміли, що твоя свобода завершується там, де починається свобода іншого. Розуміння свободи
у них також відмінна від Росії. Росія розуміє свободу як свавілля. Якщо там ми маємо наші свободи певною мірою якось так, ну, скажімо так, узгодити, і виникають платформи республік. Республіка – це коли є громадяни, носії суверенітету і зброї, які можуть відстоювати власну свободу і свободу цієї держави, яка є їхньою за визначенням. І ті певною мірою, знаєте, такі, я не буду, щоб до якогось народу мене не приписали, а такі гунські, зараз ці буряти створюють гунські осередки. Тобто те, що для нас Орда, для них, ну, скажімо так, це правильний спосіб ведення своєї ідентичності. Тому вони, скоріше, забирали, аніж створювали. От Росія розуміє свободу як свавілля, як те, що ти маєш право підкоряти когось іншого. Моя свобода за рахунок твоєї. Тому такого роду процеси, вони є фундаментальними. Географія впливає певною мірою на уявлення тебе в цьому світі. Відповідно, твоє уявлення про тебе в тому світі впливає на те, яким чином ти будеш відтворювати це уявлення в своєму повсякденному житті. Але з іншого боку, я ж не дарма сказав, що зима холодна. Хочемо ми цього чи не хочемо. Є така правда життя бачити те, що насправді відбувається, а не те, що ти хочеш побачити. Бо Захід хотів побачити, що Росія після 91-го року може тягнути інші народи до демократизації. Він це відповідно бачить. До нас приїжджали Буш, який казав, що треба, щоб Радянський Союз зберігся і щоб не було українського так званого націоналізму. Маргарет Тетчер була проти розвалу Радянського Союзу, мала піти до Горбачова. Гельмут Коль казав дякую за мирне вирішення об'єднання Німеччини і хотів підтримувати Горбачова. Але є закономірність. Об'єктивні процеси. Радянський Союз все одно ж розвалився. Тому треба, щоб західні лідери також побачили, що відбувається, що це війна, те, що вони не хотіли бачити в 2014 році. Не чужа війна, це їх війна. Спочатку це побачили громадяни Нідерландів, тому що з'ясувалося, що немає у жертв терору залежності від паспортів. Коли росіяни збили над окупованими територіями, збили MH17 малазійських авіаліній з переважно нідерландськими громадянами. І проросійські сили в Нідерландах, які були потужні, не змогли вже тепер протистояти такому розумінню громадян Нідерландів, що Росія знищила як країна-терорист їх громадян. Потім побачили громадяни Великої Британії, коли хотіли вбити родину Скрипалів, вбили громадян Великої Британії. Що таке тероризм? А до того вони не бачили, коли труїли Літвіненка. Вони не бачили того, що вбили Березовська. Я переконаний, що Березовського вбили. Вони не знали, як відповідати на ті виклики, до яких вони були не готові. Тому що Росія була частиною всіх систем, які створилися після Другої світової війни, безпекових систем, МАГАТЕ, ООН, ОБСЄ і таке інше. Вона була частиною ухвалення рішень, вона впливала на кадри, які певною мірою також впливали. Ми маємо розуміти місце Росії до цієї широкомасштабної агресії 24 лютого. Зараз світ відкриває очі. Він зрозумів, що не можна перемикати на свої проблеми з тих проблем, які створила Росія не тільки в Україні, а в їх рідних країнах. Вони тепер зрозуміли, що проблеми економічні – це не наслідки санкцій, а самі санкції – наслідки того, що Росія розпочала агресію. Вони це розуміють, вони знають, мають зараз економічні труднощі, але вони розуміють. Правильна артикуляція проблеми є 90% її вирішення. І тому Росія нарешті в своїй історії добігає свого кінця. Тобто того ж самого Тютчева згадати блаженство мирства посетив в його минути рокові. Ми зараз бачимо тектонічні події не 30 років. Ми бачимо зараз зміни, кардинальні зміни в світовій історії. І Росія сама зробила цей постріл собі в обидві ноги. Але проблеми там будуть. Але Росії, як цілісної, так званої країни цивілізації, вже не буде. Тому що Тобто ви очікуєте таку фрагментацію Російської Федерації після поразки? Це неминуче, це буде паралельно. Я вже описав навіть механізм. Скажіть, будь ласка, яким чином можуть казачки Казіцина разом з кадировцями, які один одного ненавидять, бути в одному окопі? Як можуть бути
ті ж самі громадяни, наприклад, нації, які населяють територію Дагестана, башкіри, татари, тувінці і буряти бути в одному окопі з тими російськими шовіністами, які кричать про православну цивілізацію, православний такий джихад, як вони вже зараз там говорять. Ну, те, що вони говорять, що вони борються з сатанізмом, це намагання, знаєте, об'єднати. От сатана, він ніби у всіх релігіях, тепер не може боротися. Вони навіть наратива не придумали. Радянський Союз мав наратив. Неважливо, яка це ідея, але гнані і голодні робітники усіх країн були підтримкою Радянського Союзу. В них була ідеологія. А ці можуть бути в одному окопі тільки тоді, коли вони можуть грабувати якусь територію, якийсь населений пункт. Коли ти пішов туди, я пішов туди. Коли грабувати, коли вони екстенсивно можуть просуватися, поки є унітази і пральні машинки, які можна вкрасти, неважливо, в них 40 мільйонів вигрібних ям. Куди вони ці унітази будуть ставити, ці буряти, якщо в них там немає куди їх ставити. Але вкрасти – це частина руської національної ідеї. І тому руська, не бурятська, а руська. Тому, коли ми говоримо Росія, ми маємо зрозуміти ідентичність. Буряти – це Росія, тувінці – це Росія. Тува взагалі виникла після 43-го року, коли Чан Кайши сказав, що це фактично китайська територія, і тоді Сталін дав їм автономію для того, щоб сказати, що це наша територія. Я дуже добре пам'ятаю кінець 80-х, початок 90-х, коли тувінці різали росіян в себе в Туві. Я дуже добре пам'ятаю ті процеси, які були в Башкірії і в Татарстані на початку 90-х, коли Єльцин сказав, беріть суверенітет, скільки вам це вийде. Я дуже добре пам'ятаю, що відбувалося. Тобто, певною мірою, ці процеси в Росії, розпада Росії, вони просто були призупинені. Це напіврозпад Росії. Просто ціна при Путіні на нафту була $9,8 за барель, а через 8 років $148 за барель. Мільйони, мільярдів потекли в Росії, замість того, щоб за рахунок їх робити сильними економіку, будувати щасливе життя, вони не могли це зробити, тому що тоді була б всередині також конкуренція, ворожнеча і таке інше. І тоді вони пішли ці гроші на агресивні плани, заява Путіна про холодну війну на Мюнхенській конференції в 2007 році, агресія проти Грузії в 2008 році. Ну, а до того була дві чеченські війни, особливо, якщо говорити про другу, треба говорити про другу на Кавказі. Коли Захід не побачив, тому що він не хотів бачити, тому що вважали, що це російська нібито проблема, і інтелігенція тільки розпалила їм бажання захоплювати території. Тому, певну міру, ті процеси закономірні. Не об'єктивні, але закономірні. В Росії однозначно буде спочатку, ще раз наголошую, пошук винних в поразках, потім пошук і покладання відповідальності на тих, хто нібито винен, потім зняття з себе відповідальності. Я не виноват, я не знав, це вони. А відповідно потім це вилиться в тому, що вони на обов'язковому процесі на кшталт Нюрнберзького міжнародного трибуналу стосовно злочинів будуть один одного здавати. Повірте мені, це буде. Ну, скажімо так, те, що це одразу не призведе до того, що буряти, башкіри, тувінці побудують одразу демократичні країни, ну, це також процеси ті, про які також варто було би зараз говорити. І давно казав, треба в Україні бути платформою для обговорення і імплементації тих речей, про які ми зараз говоримо. Яким чином, пам'ятаєте роботу Солженіцина, як нам обустроїть Росію? Так от, яким чином нам обустроїть Росію? Бо обустройство нових систем безпеки відбувається за наслідками світових воєн. Зараз бачимо, скільки країн сюди вже фактично втягнуто в цю війну. Відповідно, ми маємо вже сьогодні обговорювати і говорити про те, що є перемогою України і цивілізованого світу. Чи треба нам туди входити? Я вважаю, що не треба входити. Ну, враховуючи низку обставин, будемо про це говорити. Чи яким чином нам давати, є вже прецедент українського парламенту визнання незалежності Ічкерії. А чому тоді іншими країни, народи, які мають право на самовизначення на території Росії, які словами Єльцина мали взяти собі суверенітет, якого їх обмежили, що навіть губернаторів вони їх практично призначали. Яким чином все це має бути,
в Україні обговорюватись, а не на якихось там інших майданчиках. Тому що Ну якщо це просто я так розумію, що якщо ми розмовляємо про фрагментацію Російської Федерації та про визволення там народів, які мешкають на території Росії, і заснування там якісь суверенних держав і так далі, то тут повинні бути, як на мене, якісь лідери опозиції, в той же Бурятії, там і в інших районах Російської Федерації, які могли б почати цю національну визвольну війну. Ні? Чи є такі, на вашу думку, зараз? Ви їх бачите? Вибачте, будь ласка, за мою українську, бо я думаю кримсько-татарською і перекладаю з російської потім на українську, але я все ж таки вирішила свої етери будувати українською мовою робити, тому вибачайте, але я вивчаю. Ну, моя російська, якщо вже так, моя російська також набагато більш, ну скажімо, розвинена, ніж моя українська. Бо я вчився в Миколаєві, де 54 школи всі були російські. І всі підручники, і навіть книги, які я читав на філософському факультеті, а потім в аспірантурі, також складали категоріальний апарат російської мови. Тобто, коли ми говоримо про Росію, ми маємо говорити, що ми були так чи інакше втягнуті. І коли про дощ ми говорили, про інше. Просто є, знаєте, російські по каплі видавлювати з себе раба, пам'ятаєте? А є, як в мене, я намагався одразу його в себе вбити, я одразу перейшов на ту мову, яку я на українську мову, я син білоруської болгарина, яка не була для мене материнською, так понятно говорити. Так. Але я одразу на неї, я перейшов на українську в 58-му році, але досі вона в мене далека, дуже далеко до такої, яку я хотів би мати. Відповідаючи на ваше запитання, Путін також зробив ще один постріл собі в конечність. Коли він почав озброювати національні батальйони, коли він почав так звану приховану мобілізацію, коли сказали, давайте кожна країна, кожна республіка, верніше, буде створювати своє національне формування, він розпочав суб'єктивізацію такого роду процесів, про які ми говоримо. Ми не знаємо цих лідерів, але я знаю історію. Я пам'ятаю, що дуже популярна війна в 2014 році в Росії, Перша світова війна, в 1914 році, вже через 3 роки призвела практично до тих процесів, які стали фактично фундаментальними в так званій жовтневій революції. Це були фундаментальні процеси. Вони спочатку хотіли воювати з німцями, з австро-угорцями, вони мільйонами записувалися, а потім саме ці матроси, не пролетаріату не було в Росії, майже не було в Росії, не пролетаріат, а матроси і від селян солдати, вони стали осердям того, що потім, ну скажімо так, скинула того самого ще недавно популярного, а нині святого царя і розстріляли його у батьківському домі. Тому питання зараз в тому, що і національний, ну, наприклад, якщо говорити про Україну, то 30 тисяч сірожупанників гетьмана Скоропадського, генерала Скоропадського тоді йшли вулицями Петрограда. Хто створив фактично сучасну Фінляндію? Маршал російської армії Маннергейм. Ті ж самі фінни, які воювали за Російську імперію, вони через буквально 20 років вже воювали проти росіян і дуже успішно. Хто створив основу польської незалежності після 17-го року? Польські озброєння. Білочехи, я пам'ятаю такі терміни з радянської історії. Це були полонені чехи, які маршем пройшли через всю на той момент російську імперію. Я не буду говорити про так звані дикі дивізії, які складалися з народів Кавказу. Я не буду говорити про народи басмачества Центральної Азії. Це були озброєні формування добре навчених військових, які потім практично розвалювали Російську імперію. І тільки обдуривши їх так званими, ну скажімо так, національними процесами, воно дозволило побудувати так званий Радянський Союз. Коли була українізація на території України після 10-го з'їзду, коли давали фактично освіту багатьом народам, ці процеси призупинили такого роду речі, які
потім стали уможливили створення Радянського Союзу. А зараз це неможливо. Зараз просто це неможливо, враховуючи низку обставин, не буду вже говорити про що йдеться, але те, що там формуються такого роду в майбутньому авторитетні лідери, ну принаймні на рівні цих угруповань, для мене також однозначно. Ну не всі пройшли горніла угрупування, які не раджують жодному народові, як Чеченська Республіка. Вони мають легітимний, на мою думку, на абсолютно моє переконання, ще з 90-х років легітимне керівництво. Фактично, Джохар Дудаєв, потім зараз ми бачимо Ахмеда Закаєва, це визнані фактично лідери. Але для того, щоб вони проявилися, я кажу, треба в Україні. Бо якщо вони будуть на Заході, будуть тут також розповідати про те, що там от башкірські, татарські, припустимо, уряди створені, як знаєте, як Путін зараз розповідає Леніним, або Україна створена там в австрійському генштабі. Тому це буде ідея, що ніби ворожий Захід створив ці нелегітимні структури. Народ буде вважати їх нелегітимними. А от якщо Україна, не Захід, а Україна, бо Путін же воює з Заходом, і ті люди, про яких ми зараз говоримо, також легко можуть клюнути на цю удавочку. От на Заході створили. Створили вже там в Польщі, припустимо, там, або в Німеччині створили цей, скажімо, там цю платформу для обговорення цих речей. Тоді це буде працювати. В Україні треба створювати можливості для того, щоб вони були. Але для цього, як я розумію, Україна теж могла би визнати незалежність Ічкерської Республіці. Тобто я розмовляла із Анзором Масхадовим, це сином Масхадова, та і з Ахмадом Закаєвим, високоповажними людьми, і я в них запитувала, чи хотіли би ви побачити такі дії з боку української сторони. Вони кажуть, дійсно, ми на це чекаємо, але чи наважиться Україна? Я вважаю, що однозначно це має бути. І зверніть увагу, ми вже обговорюємо. Ну, є на дискусія визнавати уряд Тихановської в парламенті, кажуть, або, наприклад, як голова комітету Єременко каже, ну, а яка їх легітимність? Давайте будемо говорити про політичне крило полка Каліновського. Тому що ми не говоримо про гроші, ми говоримо про ті структури, які можуть легітимно взяти владу. Якщо Білорусь окупована, зачистити від окупанта Білорусь. І вони будуть легітимними, бо це Білорусь. Якщо туди входимо ми, то це одне питання. Якщо туди входить полк Каліновського, він для них свій. Тому що так чи інакше питання легітимності, свій буде працювати. Не зараз, так пізніше. Не завтра, так післязавтра він буде працювати. Це мають бути свої люди. І вони десь є. Просто яким чином ми можемо їх знайти, якщо вони вбивають блогера в Швеції? Як це відбулося буквально позавчора. Якщо вони вбивали опонентів не тільки в Омані, а і от недавно, 2 роки тому в центрі Берліна, нищучи опозицію. Якщо вони троїть новичками громадян Європи і європейських країн, і навіть своїх так званих опозиціонерів. Ну, зрозуміло, що ці люди не будуть отак от вперто показувати, що свою причетність, а не свої не потрібні, бо вони будуть нелегітимними. Але як ми створимо майданчик, однозначно ці люди будуть з'являтися. І повірте мені, вони спочатку не будуть, я називаю це, знаєте, квазі-структури. Ну, вона не оформлена. Але коли відбудуться ці події, вони відбудуться, то люди завжди шукають суб'єктивізацію. От як ми на Майдані, припустимо, різні люди пішли на Грушевського, але всі вважали, що пішов правий сектор не відмовлявся. Як я з ними говорив, люди завжди вважають, що і за невдачами, і за перемогами стоять якісь люди. От якщо я розповідаю зараз про аргументи, це такі. А якщо скажуть, а оце, значить, інсайдерська інформація, яку її знає, там, припустимо, Іваненко, Петренко, Сидоренко, це зовсім інше. Не можна було присягнути, наприклад, Майдану. Треба було присягнути якомусь кандидату в президенти. Правильно? Ми зараз говоримо ті події, які відбувалися 9 років тому. Тому і тут Україна має визнавати ті легітимні уряди, які вже існують. Україна має однозначно бути першою в визнанні незалежності цих країн, які вже існували, а сталість такого роду історичних процесах існує і у Башкортостані, і в Татарстані. Вони мали історію своєї державності. Треба було проблематизовувати цю нібито псевдоросійську єдність, русський чи росіянин, коли вони воювали за інтереси Росії
більше, ніж за свої національні інтереси, як ми колись, українці, воювали, або кримські татари воювали за Росію в складі Російської імперії, потім Радянського Союзу. За Родину, за Сталіна нам говорили. Тобто, якщо за Родину, то обов'язково за Сталіна, за русський народ. Так же відбувалася історична ця, скажімо, пертурбація і переформатування фокусу уваги на інтереси твого народу і тебе особисто, як носія суверенітету, на інтереси чужого тобі народу, чужого утворення, яке пригноблює твій народ. Україна, якщо буде вести, бути попереду, то ці квазі спочатку структури, можливо, не знані ще поки що, але вони існуючі як свої автохтонні, тобто породжені на тій території, тим народам, тими народами, про які зараз ми говоримо, вони будуть потім в фокусі уваги тих людей, які однозначно будуть потім поставати, верніше бути носіями суверенітету тих національних утворень, про які ми зараз говоримо, які однозначно будуть. Які вони? Де національні одиниці, вони будуть оформлені, територіальні також, очевидно. Тому що ми можемо окремо з вами поговорити про мої, наприклад, концепції, яким чином там робити арктичний пояс. Я вважаю, що треба робити як собі, як Антарктиду. Тобто Арктика має належати всім країнам, які межують без участі Росії. Ми маємо розуміти, що, але народи, які там населяють, бо вони сьогодні не є носіями своєї власної ідентичності. Ну, сьогодні якути, які зараз воюють, вони за інтереси Якутії, вибачте, воюють, чи за інтереси тих, хто їх посилає на бойні, для того, щоб вони взагалі потім не мали свого майбутнього. Я, до речі, не звертався до так званого руського народу, коли вони розпочали свою широкомасштабну агресію. Так. Я знав, що це вітать пісок перед свинями, але я звертався до народів, які населяють Росію, яка знищила їх майбутнє, їх минуле, а хоче тепер знищити, я тоді писав, їхнє майбутнє нашими руками, бо ми всіх їх вб'ємо. Тому такого роду речі мають бути почуті. Ті люди, які мають вуха, вони почують те, що ми з вами говоримо. Але ж треба їм говорити. Якщо ми не будемо говорити, то вони звичайно. цього не почують. Ось буквально 2-3 хвилинки до завершення нашого ефіру, на жаль, і таке запитання. Якщо зараз ми подивимось на карту бойових дій, якщо ми зараз подивимося на ті дії, які чинить Російська Федерація, вона б'є по енергетичній інфраструктурі України. Як ви вважаєте, ось яка зараз стратегія у Росії, на що нам чекати? Ну, стратегія Росії, вони вже програли, тому що в їх реальності ми один народ, і ми мали їх зустрічати з квітами, з піснями і плясками. А вони маршем будуть іти і вже давно мали би вже нашими руками атакувати Польщу і країни Балтії. Тому в цій стратегії вони вже помилилися. Але я не знаю прецедентів, коли б військові злочинці самі здавалися, йшли до військових трибуналів. Тому вони будуть воювати до того кінця, про який ми зараз вам говорили, поки не захлинуться власною кров'ю. Стосовно того, що вони зараз роблять, вони далі будуть робити те, що вони виправдовують зараз, як нібито помста, але це терор. Але, вибачте, цей виклик також, ця карта вже також збита. Вони не могли використовувати ядерну зброю, зараз я не буду про ядерну зброю, але хочуть використовувати супутні чинники використання ядерної зброї. Тобто, практично, що вони роблять? Вони тероризують населення. Вони хочуть загнати нас в панічне зацепеніння. Це вже така чиста психіатрія. Тому що страх, він у людей, він тваринний, він в крові. Тому що інстинкт самозбереження, він превалює над всіма іншими речами, на яких надбудовується. Людина за визначенням, як жива істота, має піклуватися про своє виживання своїх, ну скажімо так, рідних і близьких, будемо так говорити. Тому це всі речі, вони працювали до війни. Ми дійсно дуже сильно боялися народ того, що там буде відбуватися. Захід цього боявся, я скажу чому. А коли вже насправді це не працює, ми вже не боїмося, бо загроза працює тільки до того моменту, поки вона не реалізована. Люди бояться пана, поки вони його не побачили. Коли вони побачили, він такий мершавенький агент МОЛ, то воно зовсім по-іншому виглядає. І тому Путін намагається, не застосовуючи неконвенційну зброю, ядерну зброю, використовувати її
ніби конвенційний, скажімо, супутній чинник і терор. Але ж ми утримуємо ППО. Кожен його удар посилює українську протиракетну протиповітряну оборону. Ті країни, які ще донедавна казали, ну дивіться, можна, треба з ним домовляти, яким чином вони зараз можуть говорити, що ми з ними домовлялися, якщо їхні національні парламенти і міжнародні інституції, європейські і світові інституції визнали Росію як країну-терорист. З терористами ніде не домовляються. Це ж очевидно, правильно? Правильно. Тобто Путін навіть тут програє. Стратегічно він програв, тактично в нього залишаються все-таки наявні ресурси, яких все менше, які все скукожуються. Пам'ятаєте, в романі Бальзака «Шагренєва шкіра»? Кожне окреме здійснене бажання скорочує його життя і скорочує можливості для різних бажань. Ну, але війна поки що триває. Вони, карти їхні вже биті, але поки що вони в них є. Вони кидають на стіл практично терористичні атаки, світ визнає країну терористом і допомагає Україні з протиповітряною протиракетною обороною. Війна ресурсів, війна на виснаження, війна непроста, але іншої війни, на жаль, і не могло бути. Така Росія, такий народ і такі лідери, так звані лідери, ті, яких народ ставить, російський народ собі за хазяїв, по-іншому в своїй реальності не могли діяти. Слава Богу, що тепер Україна разом з цивілізованим світом, слава Богу і ЗСУ, що світ побачив нарешті загрозу, і думаю, що, до речі, Росія завжди вигравала тільки разом з Заходом. Тільки разом з Заходом. Коли була проти Заходу, вона практично завжди програвала. Тому на сьогоднішній день, якщо я вже і говорив про Кримську війну 1956 року, то нагадаю, що той самий Ніколай І, який за словами Тютчева хотів взяти Константинополь, практично прийняв яду від німецького лікаря. І за підсумками Паризького договору Росія була позбавлена всього Чорноморського флоту. Тому, як нам обустроїти Росію, цю терористичну Росію після її розпаду, має бути нашим спільним завданням. Українців, цивілізованого світу і тих народів, які населяють і поки що в ярмі Російської Федерації. Ворог ще буде битий, ну, але я сказав, що зима холодна, але вона об'єктивна. Буде бити, але його можливості все більше скорочуються. Дякую вам дуже, пане Валерію. Чохсагон, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Teşekkürler. Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», був з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Корушкенджі Архадашlar, АТР, телеканал Елія Уланас.